Ми звертаємося з проханням про допомогу і до кожного з вас. Реквізити, за якими її можна відправляти, ви наразі бачите на своїх екранах. Маленький Дмитрик Ковбаса живе з діагнозом аутизм. Вилікувати його неможливо. І всі сили спеціалістів мають бути кинуті на те, аби навчити хлопчика хоч якось сприймати цей світ. Для цього потрібна коштовна реабілітація. Зібрати гроші, на яку родина може лише з нашою допомогою. Оксаночко, будемо тримати за вас і за вашого хлопчика кулачки і щиро віримо, що все у нього буде добре. Це прийміть від нашої команди. Дякую. Це історія про чоловічу відважність і силу рухатися вперед. Історія про випробування, які ламають найсильніших, але не зламують. Герой цієї історії був звичайним українцем. Хоча ні, незвичайним. Він був справжнім українцем. А тому, коли настав момент захищати свою землю, у Віктора Кардаша не було жодного сумніву. Він має бути там. Подробиці дізнаєтеся вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра». Програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра. Місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, головний закон якого дуже простий – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Війна, якої не повинно було бути. Герої, які хотіли жити, але помирали. Так тепер описують у книгах події, які відбуваються на сході нашої країни. Віктор Кардаш – один із учасників цих подій. Йому пощастило вижити, але повернутися до колишнього мирного життя вже не довелося. Бо така вона – чужа війна на рідній землі. Увага на екран. Він ніколи не думав, що колись триматиме зброю в руках та боронитиме територію України. В його мирному житті була лише музика і танці, а ще діти, в яких він багато років виховував танцювальні здібності. Але одного дня війна, яка прийшла на схід нашої країни, змінила все. Я вирішив звільнитися і піти в армію. За один день я пройшов комісію і на наступний день мене вже забрали. Віктор каже, до цього часу за станом здоров'я в армії не служив, але і ховатися за хворобами він не міг. Тож за кілька днів після проходження медичного обстеження його разом з іншими хлопцями відправляють вчитися військовій справі. Я прослужив більше 8 місяців в місті ЗАТО, іменно що. А на полігоні був в Широкому Лані, я займався 3 місяці. Потім нас розподіляли по батальйонам, і я попав в перший батальйон морської піхоти. Замість музики – свист куль над головою, замість паркету – рідний окоп, в якому доводилося відсиджуватися під час постійних обстрілів. Попри це, Віктор не втрачав надії на краще. Навіть в той момент, коли поруч з ним розірвалося 4 гранати від АГС. Мені задали вопрос, в тебе місяць-півтора ти проживеш, но з ногами, або все, все життя, але без ноги, бо в тебе інтоксикація пішла вже в почки. Ну, я вирішив, що треба жити далі і боротися з цим. І я сказав, ампутуйте. Йому зробили операцію та ампутували ногу, але вже згодом він вперше став на протез і пішов. Мені показали, як треба надіти, підігнали під мене підрост, виставили висоту. І коли я надів, врач каже, зараз я прийду. Вони не сказали, що треба триматися. Откуди я знав, що ще треба за якісь костелі чи за поручні триматися. Я думаю, як же ж так? Дивлюсь, довго його нема. Я вийшов і пішов його шукати. Так розпочалося його нове мирне життя. У військовому госпіталі, де лікувався чоловік, він зустрів своє кохання. Віктор не полишив заняття танцями та мріє на скорому власному весіллі станцювати з дружиною танго. А ще він допомагає пораненим хлопцям. Зараз буду навчатися на протезиста, я допомагаю зараз і протезуванню, і сам учу як реабілітолог, як правильно стати. Війна позбавила його ноги, але не змогла відібрати любов до життя. Віктор впевнений, аби чогось досягти, варто працювати над собою. Головне себе не жаліти, а йти вперед, якщо ти хочеш цього, ти цього достигнеш. Отак. В
Віктор Кардаш, воїн АТО і волонтер сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Вікторе, знаєте, що хочу розпочати? Ви ж знаєте, хто така Олена Чімка? Ну, і ви знаєте, що навіть маючи два протези, як можна прекрасно танцювати, як можна здобувати медалі, як можна вчити дітей. Чи музика і танці – це вже в минулому, а попереду от інше життя? Ну, попереду, я думаю, інше вже життя. Ну, танці і музика, я думаю, не буду бросати, продовжувати далі. Так. Ну, нові вершини треба теж постигати, і щоб добитися найкращих результатів. Розпочали з жінки. Хочу запитати про ще одну жінку. Про вашу майбутню дружину. Як її звати? Її звати Оля. Вона викладач англійського і іспанського язика. Чи правда, що вона вам одразу сподобалася, але ви подумали, що такий, ви їй не потрібен? Ну так, да, перший день, коли вона зайшла, я зрозумів, думаю, ну гарна дівчина, ну думаю, ну як я можу її заінтересувати, коли в мене кінцівки нема? Ну так, думаю, ну та ладно вже якось. Коли вона вже зателефонувала в третій раз, я зрозумів, що не можу я без неї, і сказав, можна також, і я хочу тебе запросити на якусь, в якийсь кафешку посидіти десь, і поговорити, можливо, інак. Вона согласилась. Так. А що вона зараз каже, якою була там її перша реакція на вас? Ви ж розмовляєте про це? Ну так, так. Ну, перша реакція, вона каже, думала, прийшла, буду утішати його, а оказувалось, я її утішав, бо їй неправильно манікюр зробили, там не такого цвіта, якого вона хотіла. Я її ще утішав. І оказалось, що їй більша підтримка їй була потрібна, чим мені. А чия підтримка от у той момент, коли ви були в шпиталі, для вас була найважливішою? Найважливішою це була підтримка моєї матусі, і також Оліної, потім вже, коли я познайомився, то вже Оліна також підтримка була важніша інших. А державна підтримка, ви її якось відчували? Ну, державно, то, що ліки в госпіталі безкоштовні були і протез за державний кошт зробили. Кажуть, що війна змінює людей, насамперед психологічно. Вас вона змінила? Ви змінилися? Ви стали інший Віктор Кардаш? Ні, я став, ну, може такий самий, але більш сильніший став, я б сказав. Більше активніший, стараюся більше допомогти іншим. Ну, не думаю тільки про себе, а про інших теж також думаю вже. Щоб допомогти і змінити навіть ті самі закони, що навіть коли ти получаєш якусь групу, то доказувати, що в тебе кожен рік або кожні 4 роки, що в тебе нога виросте, ну, це, звісно, тупо. Я думаю, треба міняти щось в наших законах. Таких хлопців, як ви, зараз дуже багато. Вам, ну мені здається, пережити всю цю ситуацію допомогло кохання. Для тих, які слова ви намагаєтесь знайти для тих хлопців, які тільки там на початку цього шляху, ви ж з ними спілкуєтеся? Ну, я їм не говорю, там кажу, це все можна пережити. Я кажу, просто тримайтеся, йдіть вперед, не останавлюйтесь на іменно то, що ви хочете, тільки це від вас завісить. Там, навіть якщо постукаєш, вам не відкриють двері, ви носите з рамкою місті двері. Та і все. Так, треба тільки вперед іти, і все. Яким ви бачите своє майбутнє? Ну, я думаю, що стати якимось хорошим протезистом і допомагати іншим. Хочеться вірити і хочеться всім побажати, щоб роботи у вас було дуже мало. Родина маленького Дмитрика Ковбаси мріє про те, аби її хлопчик зміг повноцінно жити. У малечі аутизм і для його реабілітації та соціалізації необхідні великі кошти. Якщо ви бажаєте допомогти, відправляйте гроші за реквізитами, які наразі бачите на своїх екранах. Хлопчик, який обожнює одноманітність і страшенно боїться всього нового, дуже потребує цієї допомоги. Ми дякуємо, що сьогодні до нас завітали, за ваш оптимізм і бажаємо вам всього найкращого. Дякую. Музичним подарунком від нашої програми пропоную насолодитися усім. Для нас виступає Катерина Зозуля, лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. Сосонина тонка я, що бороть
Бодой, бодой, хлопчина! Щоб тодою соловейко пролетав. І щоб він мене раненько прибаджав. Остань, дівчина, дякую всім, хто сьогодні був присутній в нашій студії і за поради, і за допомогу, і за підтримку. На сьогодні місто добра каже вам до побачення, але ми не закриваємо свої двері, які цілодобово відкриті для тих, хто має бажання допомогти, і, звісно, для тих, хто цієї допомоги потребує. Програма, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», пропонує зустрітися рівно за тиждень у найдобрішому місті у світі. Хай щастить!